Моє море – це роздолле безкрайнього спокою, симфонія бунту і шепіт туземних вітрів, де я дивлюсь, видивляюся чайкою, соколом, сніжно-ніжні бараги хвиль золотих берегів. Тут вервечка зустрічей суден далеких гавані, що пройшли одвічні і різні шляхи міста. Познімали із себе маски, пов'язані, вдавані, в нову вічність опустивши дійсні якоря. Заходять, грають хвилі, глибинні мотиви з радістю. Це все в динаміці та в статиці бува. Сьогодні заштилює море, завтра заштурмить і вмить новітні горизонти, цілі мрії та дива.